Да, милиция Да. Ви відмовляєтесь від Вы должны надання? предписание вы должны выдать. Ви відмовляєтесь? Да. Олександр Володимирович, можете повідомити, чому саме ви склали протокол на підрядну організацію, яка виконує ремонт на вулиці? Тому що під час Херсонській? виконання робіт не встановлені відповідні технічні дорожні знаки необхідної кількості згідно затвердженої типової схеми організації дорожнього руху. Виконання робіт при відсутності дорожніх знаків і огородження не забезпечив в повній мірі безпеку дорожнього руху. Саме тому складений протокол адміністративний. Я тут не роблю. А де ви робите? На вулиці. Яка організація? Які роботи дійсно? Ваш, так? Будь ласка, пропоную вам проїхати в міськрайвідділ для встановлення вашої особи. Скажіть, будь ласка, чому ви відмовляєтеся надати свої дані і чи згодні з тим, що поліція склала на вас адмінпротокол? За что складати адмінпротокол? У них вимоги до того, що у вас не встановлені знаки. Наші знаки установлені. Не всі, Ограждення установлено. не все. Ви повідомили, які саме знаки Так. не встановлені? Типова схема передбачає встановлення 18 знаків, які регулюють дорожній рух на даній ділянці, а саме звуження проїзної частини відсутні, можете подивитися, не з лівого боку, не з правого. Відсутні знаки пріоритету 2.5, 2.6. І відсутні знаки 1.37 в кількості 4 штук. Скажіть, будь ласка, цей протокол вплине на ремонт на вулиці Херсонській? Ні. Тобто це лише протокол на подрядну організацію, так? Так. А ремонт все ж таки відбудеться? Чи ви вже як реагуєте на це? После согласования схемы будет продолжаться эта работа. Дякую.